Перше розпочинаємо в обласній адміністрації, де скликаємо усіх керівників організації, представників органів державної влади, аби не забували, аби підтримували як бійців, так і знали, що в Тернополі є військова частина. На світлинах зображений шлях від початку формування військової частини на Яворівському полігоні, а це з вересня 2014 року. Тоді участь у бойових діях на сході нашої держави, а саме під Донецьким аеропортом, де хлопці героїчно, мужньо захищали напрямки для того, щоб ворог не підступав ближче. Є світлини з повернення зі сходу ешелоном, де це приємні зустрічі батьків, родичів наших героїв, наших військовослужбовців, а також марш артилеристів містом, який, можливо, ви ще пам'ятаєте, у травні 2018 року.